Мене звати Марія, мені 36 років, та не так давно пережила депресію. Марія – тренерка, зазвичай активна та усміхнена, але карантин та розлучення змінили звичайний ритм життя. Жінка стала почуватися зле. Тривали поганий настрій, фізична слабкість та сонливість, небажання робити навіть звичайні побутові речі. Постійний стан дискомфорту, і він дуже довго продовжувався. Звичайні методи не допомагали, тому вже почала підозрювати, що щось зі мною не так. Насправді, що це саме депресія, я зрозуміла лише у лікаря. Зізнається, по допомогу до спеціалістів звернулася не одразу. Спочатку шукала підтримки у близьких, почала читати та в'язати. Але у якийсь момент зрозуміла – сама не впорається. Якщо ви більше 2 тижнів відчуваєте поганий настрій, зниження задоволення, погіршення пам'яті, погіршення сну, погіршення в вашому харчуванні, ви помічаєте за собою, що у вас з'являються такі негативні думки «я не окей», «світ не окей», «моє майбутнє не окей», то швидше за все ви маєте депресію. Але знову ж таки діагноз ставить психіатр. Окрім того, що депресія значно погіршує якість життя, вона може посилюватися чи навіть перерости у суїцидальну поведінку. По допомогу можна звернутися як до психолога, так і до психіатра. Дуже багато людей думають, що це не норма. Але, якщо у нас болить серце або сустави, ми йдемо до лікаря. А чому, якщо, скажімо так, душа болить, чому ми думаємо, що не потрібно звертатися до спеціаліста? Є стигма, що ти пішов до психіатра, значить ти хворий. Але це не так. До психіатра ходять і відносно здорові люди. Боятися зовсім немає чого. Психіатр вам просто випише антидепресанти і ви підете. І якщо антидепресанти, вони просто знімають симптоми, але вони не попереджують рецидив, то зустрічі з психологом вони викорінюють не тільки симптоми, але й, власне, причину депресії. Психологиня зазначає, люди часто знецінюють депресивні прояви або соромляться їх. Катерина вважає, це пов'язано із браком знань. Варто розуміти, депресія – це справжнє захворювання, що має свої причини і механізми виникнення. Депресія – це все ж таки про якусь слабкість, але через деякий час ти розумієш, що а що тут нормального? Нормально іноді бути слабким, нормально іноді з якоюсь ситуацією не справитися. Тож просто ми вигадали собі, що повинні бути постійно сильними. На депресію може захворіти кожен, а способи її профілактики досить прості. Хобі, зустрічі з друзями, активний здоровий спосіб життя та здорові думки. Намагайтеся ставитися до себе з терплячістю, намагайтеся ставитися до себе з розумінням. Дайте собі можливість помилятися. Всі люди помиляються. Дайте собі можливість бути неідеальним. Ніхто не ідеальний. Живіть разом з цими переконаннями, намагайтеся жити з ними. І це значно зменшить ризик прояву депресії.